Покращення на залізничних шляхах Одеського регіону. Директор департаменту локомотивного господарства «Укрзалізниці» Сергій Павлов заявив, що компанія планує придбати 40 нових магістральних тепловозів американського виробника «Вабтек». Вони ідентичні тим, які наразі обслуговують залізниці. Придбання тепловозів має покрити потреби в локомотивах на українській залізниці. Їх частково передадуть на Одеську залізницю. Решту отримає Придніпровська. Загалом вони обслуговуватимуть порти в Ізмаїлі, Херсоні, Бердянську та Маріуполі. Старі локомотиви, які працюють на цих маршрутах, передадуть на залізничні магістралі без електрифікації. Нагадаю, що всього «Укрзалізниця» має понад 700 тепловозів, з яких лише 34 випущені після 2000 року. При цьому понад 40% локомотивів з усього запасу наразі несправні та зношені.